Привіт! Сьогодні ми з вами будемо шити простирадло на резинці за допомогою краєобметувальної машини. Для цього необхідно спочатку кути простирадла, скласти лицем до лиця, урівнюючи зрізи та зшити. Ширина шва 1 см. Не забуваємо про закріпки на початку та в кінці строчки. Обмотати шви зшивання на краєобметувальній машині. Та обмотати край простирадла. Застрочити край, загинаючи його на 1,5 см, на початку закріпка та в кінці необхідно залишити отвір. Робимо закріпку. Будемо вселяти резинку через отвір. Вдягаємо її на шпильку та протягаємо у отвір по всьому краю простирадла. Витягуємо та настрочуємо одна на одну закріпками. Ось простирадло готове. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь та ставте лайки.